мати найпрозоріші благодійні фонди з усієї країни разом. І, відверто кажучи, ми цим пишаємося, адже ми будуємо довіру, а прозорість – це базис і підґрунтя цієї довіри, яку ми будуємо. Дуже пишаюся, що цього року на карті благодійності появиться 22 нові організації, які вперше прийняли участь. І я сподіваюся, що наступного року кількість організацій, які будуть приймати участь у цьому рейтингу, будуть постійно зростати. Ми оновили карту, у нас наступає новий рік. І в новому році УРВ хоче дякувати. Спочатку були партнери-церемонії, мої партнери-рейтингу. І, власне, прикладом показує, що це треба робити, треба звітувати, треба показувати. І я дуже писаюся цим рейтингом, тому що він має дуже чіткі, зрозумілі критерії, як саме вас оцінюють, як вас обирають. Взагалі рейтинг – це найкращий приклад партнерської колаборації і того, що може дати класне партнерство ефективно. Наша перевага, наша перемога, усі залучені кошти, які були, це безпосередньо ваш внесок в розвиток благодійності.